нас в меню каша гречана, куряче м'ясо з паприкою, помідора, зелений чай, йогурт і хліб. Шеф-кухар Хмельницької початкової школи номер 1 Зінаїда Свідерська презентує меню сніданку для школярів. Школа харчує близько тисячі дітей двічі на день – сніданком та обідом. Це меню здорового харчування в школах розроблене Євгеном Клопотенком. Говорить, страви з нового меню готувати складніше, але школярі їдять охочіше. Дуже багато нових страв, такі як люля-кебаб, мафіни, рулет. Раніше такого ми не готували. Цього року вирішили, що хочуть молочну кашу діти. Правда, ми ще за ці дві неділі по меню немає. Буде ще каша молочна. Котлети, шніцель, різні супи в нас. За її словами, меню також розробляється відповідно до смакових вподобань учнів та передбачає заміну страв. Є такі діти в нас багато. Навіть сьогодні дитина не їсть риби. Значить, буде заміна, м'ясо дамо. Інклюзія в нас теж дітки, які теж не їдять. От не їдять макарони, де крупи. Вони не їдять, значить там спеціально ми їм даємо другі страви. Модернізація системи харчування в навчальному закладі передбачає не лише зміну страв, які готують дітям, але й загалом роботу харчоблоку, говорить директорка початкової школи номер 1 Тамара Газда. Ми сьогодні зонування наявність усіх необхідних приміщень, тобто від прийомки товару до його приготування, різні цехи, які зоновані, рибний цех, м'ясний цех, хліборізний, овочевий, тарна, окреме приміщення для овочевої комори для сухих продуктів, окремі дві мийних великих спеціально облаштованих кімнати. Все це дає можливість зробити процес приготування їжі безпечним. До 2027 року всі школи України мають провести модернізацію харчування, говорить керівник Офісу реформи системи харчування Орест Степаняк. За його словами, це завдання покладене на територіальні громади, на балансі яких перебувають заклади. Крім фінансової спроможності, є також спроможність їхня інституційна вміння її реалізувати, тобто вміння закупити якісну послугу, вміння відремонтувати якісно харчоблок, забезпечити норми ХАСП. На Хмельниччині за два роки близько 14% шкіл вже запровадили нову систему харчування, каже заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Юр'єв. Зрозуміло, що війна трошки зупинила цей процес, адже зараз видатки в цьому напрямку складно формувати. За його словами, за два роки на модернізацію харчування в школах області витратили 4 мільйони гривень співфінансування обласного та державного бюджетів. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.